Ну, а натомість в Афганістані новий теракт. Цього разу в місті Джалалабад. Терорист-смертник підірвав себе коло будівлі міжнародної організації «Врятуємо дітей». Одразу після вибуху невідомі відкрили вогонь по людях. Поранення отримали щонайменше 10. Перестрілка бойовиків із тамтешніми силовиками тривала кілька годин. Про загиблих не повідомляють. І, за словами правоохоронців, мішенню терористів було саме приміщення гуманітарної організації. І поки що ніхто не взяв на себе відповідальність за теракт.